Крім банка для військових, Верховна Рада ухвалила закон, яким гарантує всім українським воїнам безоплатну можливість замороження і зберігання їхніх репродуктивних клітин. За словами парламентарів, в такий спосіб вони хочуть зберегти за захисниками і захисницями можливість мати своїх дітей в майбутньому. Адже фронтове життя сильно впливає на зниження репродуктивних функцій як у чоловіків, так і у жінок. Чи справді це так? Як багато захисників вже скористалися цією послугою? Відповідь шукала Жанна Дучак. Ембріолог Прикарпатського центру репродукції готує репродуктивні клітини пацієнтів до кріоконсервації. Ми відмиваємо біологічний матеріал за допомогою двох градієнтів щільності. Саме завдяки цим градієнтам ми відбираємо тільки активну рухомі сперматозоїди для того, щоб могти їх кріоконсервувати. Завдяки кріоконсервації як чоловіки, так і жінки можуть зберігати свій біоматеріал протягом кількох десятиліть. Це називається програма збереження фертильності, тобто можна зберегти свої репродуктивні клітини, чи то сперматозоїди, чи то яйцеклітини, чи то вже готові ембріони. Це спеціальне ізольоване приміщення, куди немає доступу для сторонніх людей. В нашому кріосховищі є спеціальні дюари, це посудини для зберігання. Всі ці ємності заповнені рідким азотом, температура – -196 градусів. Є такий кейн, який в кожному пронумерований. Ми витягаємо один кейн і ось такий кріоносіки, ось ця кріодога. Прикарпатський центр репродукції – один із 6 державних закладів, які зберігають біоматеріал десятиліттями. До них звертаються люди, які в силу різних обставин змушені відкласти своє батьківство, каже директор. Кар'єра чи лікування, наприклад, онко. 22-му з'явилася ще одна причина – війна. Наша клініка винайшла можливість провести забір і зберігання репродуктивних клітин військовослужбовців абсолютно на безкоштовній основі. Тому що ми розуміємо, що ми повинні всі думати про збереження генофонду, про збереження наших майбутнього покоління. Медики кажуть, фронтове життя впливає на зниження репродуктивних функцій. Відтак військовим, які планують мати дітей, варто зберегти свої репродуктивні клітини ще до від'їзду в зону бойових дій. Тому що на репродуктивну функцію впливає переохолодження, постійний стрес та відсутність коректного режиму робота-відпочинок. Собівартість забору та зберігання статевих клітин дуже різниться. Для чоловіків кріоконсервація обходиться до 1000 гривень, в той час як для жінок – від 20 тисяч. Відтак, без фінансової підтримки держави, каже директор центру, їм не обійтися. Вишукували можливість забезпечити, гарантувати збереження даних репродуктивних клітин військовослужбовця за своїми силами. Вишукували можливості. Днями Верховна Рада ухвалила закон, який гарантує військовим безоплатне зберігання репродуктивних клітин в кріобанках. Безкоштовно для військовослужбовців і на необмежений термін. На той час, котрий потрібен самому чоловікові. За час війни Прикарпатським центром репродукції скористалися майже 1500 військових, розповідають медики. Більшість із них одружені, хоча є й чимало холостяків. Четверо захисників вже скористалися біоматеріалом і стали батьками. Водночас скаут-репродуктологи є серед їхніх пацієнтів, на жаль, і ті, хто цього вже не зробить ніколи. Питання використання біологічного матеріалу посмертно стоїть наразі дуже гостро, тому що і в нас є такі пацієнтки, і в інших центрах є такі випадки, що дружини вони все ж таки добиваються, щоб їм дозволили використати цей біологічний матеріал. На жаль, наразі дозволу як такого немає, тобто використовувати не можна. За законом, всі центри репродуктивної медицини після отримання сповіщення про загибель пацієнта повинні його біоматеріал негайно утилізувати. Ми ще не готові утилізувати цей матеріал, і їхні дружини все ж таки чекають на певні зміни в законодавстві і на те, що їм все ж таки дозволять використати. З Прикарпаття Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.